ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Світові ціни на нафту стрімко падають після того, як Саудівська Аравія підтвердила свій намір підвищити нафтовидобуток для балансування ринку. Так, ціна грудневих ф'ючерсів на Brent на лондонській біржі ICE Futures зменшилась на $1.90, тобто 2,38%, до $77.95 за барель. Котирування опустилися нижче за $78 за барель вперше від 18 вересня. У ході форуму Future Investment Initiative, що стартував в Ер-Ріаді, міністр енергетики Саудівської Аравії Халід Аль-Халіф заявив, що його країна готова збільшити видобуток на 1-2 мільйони барелів на добу, аби не допустити дефіциту палива на ринку. Про це пише портал correspondent.net. Загальна сума субсидій на оплату житлово-комунальних послуг в Україні в січні-вересні 2018-го склала 782,5 мільйони гривень. Це в 4,3 рази або на 2 мільярди 561 мільйон гривень менше, ніж в січні-вересні минулого року. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Так, від початку поточного року субсидії призначені 3 мільйонам 156 тисячам домогосподарств, що на 59% менше, ніж за аналогічний період 2017-го. Середній розмір субсидії для компенсації витрат на оплату житло-комунпослуг на одну сім'ю у вересні 2018-го скоротився на понад 31% в порівнянні з вереснем 2017-го і склав 102 гривні 30 копійок. Про це йдеться на порталі сьогодні.ua. «Нафтогаз України» продовжив дію чинного прейскуранта на природний газ для промислових споживачів та інших суб'єктів господарювання на листопад 2018-го. За ціною від 11 200 до 12 155 гривень за 1000 кубометрів без ПДВ. Зазначимо, що НАК змінює модель, за якою компанія реалізує газ комерційним споживачам. Від 2015 року в Україні скасовано державне регулювання цін на газ для всіх категорій споживачів, крім населення і ТКЕ для потреб населення. Відтоді «Нафтогаз» на ринкових умовах постачає газ промисловим споживачам, бюджетним організаціям та іншим суб'єктам господарювання. Йдеться у матеріалі бізнесового порталу «Нове время».